Пожежні, військові, міліціонери, медики, шахтарі, інженери, атомники. Всього близько 900 тисяч людей різних спеціальностей об'єднує однаковий статус. 14 грудня в Україні – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме завдяки їм одна із найстрашніших техногенних катастроф в історії людства не стала трагедією планетарного масштабу. Вибух 4-го реактора змінив життя мільйонів українців, серед яких і мешканці Дніпропетровської області. Квіти до пам'ятника «Чорнобильський дзвін» традиційно поклали чиновники, представники місцевих громадських організацій та, власне, ті, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії. Так вшанували пам'ять жертв радіації у 34-ту річницю з дня, коли ізоляційний саркофаг був сформований над Чорнобильською атомною станцією. Это день, когда подписан государственная приемка саркофага, который, ну, в общем-то, спас Украину, спас Европу от страшной ядерной катастрофы. И для нас, для ликвидаторов, этот день очень важный, потому что это своего рода, как для наших отцов, День Победы, Знамя Победы над Рейхстагом, так для нас этот акт. Мы победили, мы остановили ядерную катастрофу, мы остановили ядерную зиму. Приходилось работать и в Припяти, выполнять госзадания в Чернобыле, ну и непосредственно в коридорах реактора. Работал чуть больше месяца, но за это время получил громадную дозу облучения, свыше 70 рентген. Вот. После чего трижды оперировался, было 5 остановок сердца. Сейчас нахожусь на второй группе инвалидности.